Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні у нас надзвичайний гість Віктор Ковальчук, директор міжнародного етнічного фестивалю «Лірафест», керівник етнокультурного центру Рівненського ПДМу. Надзвичайно творчий і креативний чоловік. Вітаю вас, Вікторе. І, звичайно, після цього представлення розпочну з нашої сьогодні важливої теми. 13-15 жовтня, три дні гримів, не побоюсь цього слова, вже восьмий раз фестиваль «Лірафест». Знову ви об'єднали силу вселенну людей, задіяли дуже багато локацій, і хочеться про це сьогодні поговорити. Хто був, можете згадати, як це було, хто не був, обов'язково після нашої програми, я знаю, наступного року ні за що не пропустити цю подію. І з чого ж розпочалася взагалі сама ідея і як ви розвинули фестиваль за 8 років? Адже я знаю, що кожен рік у вас все по висхідній розвивається таке велике міжнародне дійство. Наш фестиваль, який в Рівному, як ви казали, вже восьмий рік відбувається поспіль, прийшов до нас як крокуючий. Ідея Михайла Йосиповича Хая проводити нашого відомого лірника, етномузиколога, проводити такі фестивалі в Україні. І коли до Рівного докрокували він з Дрогобича, звернулись до Андрія Ляшука, Андрій до мене, запропонував, знаючи якісь мої можливості організаторські і інші, провести і цей проєкт, реалізувати його разово тут, по суті. Але мені і рівнян настільки ідея сподобалась, що, як ви бачите, вже восьмий раз в Рівному, і це стає невід'ємною якоюсь складовою культурно-мистецького життя міста, святкування на наших святах релігійних і державних, проведення саме цього фестивалю. Рівна певна мека для лірників не тільки з України, а й з Польщі, Білорусі, Німеччини, сподіваюся, інші країни доєднаються. Фестиваль дуже активно розгортає крила. Так. І цього року я знаю, що ви знову ж таки утримуєте статус міжнародного. І були гості з Білорусі, з Польщі. Хто цього разу були гостями? Адже я знаю, кожного року ви таких відомих людей запрошуєте. І вони діляться дуже радо з нами своїми традиціями, вивчають наші традиції. Ага. Це надзвичайно потужний культурний обмін, зважаючи зараз на світову ситуацію, мені здається, необхідний навіть. Ну, почну з того, що минулий рік ситуація ще була гіршою, і в нас фестиваль відбувався в двох форматах. Учасники з України були наживо, а учасники зарубіжних країн, їх було дуже багато. Це і Австралія, і Канада, і Сполучені Штати, і багато інших країн, ті ж Польща і Білорусь, брали участь в онлайн-форматі. Тобто фестиваль можливий і в таких, навіть в такій ті ж складній ситуації, в яку ми попадаємо, можливий вихід, і він був знайдений. Зробили. Да, він був знайдений, він відбув. А цьогоріч гості, всі ми працювали наживо, і гості були з Польщі, Білорусі, як ви сказали, і наші, звичайно, українські лірники, кобзарі і бандуристи. Із білоруських лірників, на жаль, не змогли приїхати традиційно вже для Рівного відомі Олесь Лось, Василь Гринь, Олександр Жуковський. Вони брали участь в онлайн-форматі все-таки. Ми знаємо ситуацію в Білорусі і розуміємо ті складнощі, які є для них в зв'язку з їх можливим приїздом сюди і з їх люди повернення. Не готові їхати в один бік, так? Саме так. Але був білоруський лірник, який зараз є в зв'язку з цими подіями у Варшаві, він зміг доїхати, і він представляв білоруську традицію. Вперше в нас був Сергій Довхушев. Були два лірники з Польщі, Сергій Петриченко і Яцек Халас, добре відомий, нам уже в третій раз приїжджає на наш фестиваль, потужний в плані такому, як і лірник, як і джазовий музикант, як музикант, який проводить майстер-класи різноманітні, в тому числі школу народного танцю. Власне, вони збагатили якраз творчу нашу палітру своїм внеском. Ну, звичайно, не можу про українську не сказати складову, тому що були лірники і кобзарі, і бандуристи з Київщини, з Сумської області, з Франківська, зі Львова, з Рівного, от, з Києва самого. Ну, вперше приїхав Тарас Компаніченко, фронтмен гурту, Хорея Козацька, вдало
вдалося якби його заохотити таким нарешті чином. І він нас зміг, виходячи з тих зайнятостей, приїхати хоч на один день на Оствицю 15 числа побувати на нашому фестивалі. Так що складова була дуже потужна, творча. Результат теж можна бути задоволений. Якраз, і я думаю, рівняни побачили і старих добрих знайомих, і познайомилися з новими творчими особистостями. А наші рівненські, лірницькі зірки, можна вже так сказати? Лірницька зірка в нас одна, вона не перевершена. Це Андрій Ляшук. Він, звичайно, і як співорганізатор, як колега по організації цього фестивалю великий внесок зробив, а так само і в лірницькій своїй складовій теж дуже потужно виступив. Ось після такого представлення гостей я пропоную подивитися і пригадати, що відбувалося під час фестивалю, як він проходив, і ще на мить відчути ті мега-емоції. Пане Вікторе, щороку фестиваль має свої родзиночки і відрізняється від попередніх років, незважаючи на те, що ніби є традиційні учасники, приїжджають і нові гості. Це дуже добре, адже кожен, хто хоч раз побував, він повів ту емоцію і бажання знову ж повернутися наступного року. І це теж одна зі складових запорук успіху фестивалю цього року. Що вдалося привнести і чим був фестиваль особливий? Звичайно, ви все правильно сказали, тому що фестиваль – це не тільки творча частина, це не тільки для глядача, це для самих лірників, для цього цеху, який завдяки тим фестивалям спілкується, знаходить нові знайомства, чомусь навчається, що якісь уроки виносить для себе. І наш фестиваль, один з них багатьох, стає такою школою величезною, такою лабораторією творчою. Для професійного росту. Для професійного кола в тому числі і в багатьох напрямках. Бо тільки на цьому фестивалі було представлено 5 майстрів музичних, традиційних музичних інструментів, які роблять ліри, які обмінювались досвідом, які показували, демонстрували сам процес виготовлення. Тому це дуже важливо і в такому. Ну, звичайно, цей репертуар, цей напрацювання якісь проєктів. Цей фестиваль багато вніс, крім того, що він відбувався традиційно, бо від традиції це традиційна музика, від неї нікуди не відійдеш. І, звичайно, було відкриття, було лірникування біля храмів нашого міста, був святковий концерт на Майдані Незалежності біля пам'ятника Шевченку. Але були і родзинки, і почну з самої, яка передувала ще фестивалю. За декілька днів до початку фестивалю наші польські лірники, друзі, приїхали раніше, і вони дуже хотіли познайомитися, власне, з людьми на Полісся, з поліською традиційною культурою. Не з дисків, не з книжок, не з виступів колективу, а безпосередньо спілкуванням. Так. Вони знають про це, навіть це не чутки, вони знають, вони цікавляться. Але вони хотіли побачити це вживу. Чи це справді не скансен, чи це побут, чи це так люди живуть, чи так спілкуються, так мислять. І це і вдалося. Ми їх відправили в експедицію, звичайно, супроводжували. І
були в Зарічненському районі, в нашій берегині, відомої всім Дані Чекун, були на Дубровичині, в Залужжі і в Вилюні, і познайомилися, і поспілкувались, і пограли на лірі цим людям. Це настільки було живо, настільки здорово було, і враження у польських наших лірників надзвичайні, і я думаю, що це хороша практика. Треба знайомити з людей, які приїжджають в Рівне, не тільки там якось візуальними засобами, а треба безпосередньо знайомити. І в нас є що показати. І це те, що у них вже втрачено, а в нас воно ще є, воно ще побутує, ми маємо ще живих носіїв. Цим треба гордитись. Це і підтримка для тих людей в громадах, куди ми приїжджаємо. Це надзвичайно. І люди побачили, послухали, вони розуміють, що є такий інструмент. Вони пригадали про лірників. Пригадали, що таке було колись, розповідали якісь історії про лірницьку традицію, навіть пісні наспівали, те, що вони пам'ятали з дитинства. Слухаю вас, розумію, що не даремно кажуть, краще один раз побачити. Ось, чи уявляли ви, що ліру не тільки можна слухати, під неї ще можна і танцювати? Ось дивіться. Бачимо, емоцій вистачило і гостям фестивалю, і учасникам, і організаторам, безперечно. І я знаю, що у вас фестиваль відкритий для всіх, але і є певні умови. Ну, наприклад, я знаю, що ви дуже категоричні до різних ярмарків китайської продукції, і все ж таки ваш наголос завжди на автентиці і на традиції. Звичайно, це фестиваль в самій назві, в самій філософії фестивалю, так, і взагалі це в моїй позиції, те, чим я займаю все життя. Тому, якщо говорити про якісь родзинки чи новини, чи якісь нові сторінки цього фестивалю, це, звичайно, ще про одному, що сказати – таку, як майстер-класи наших і польських лірників. Андрій Ляшук і Яцек Галас шукали спільні традиції в лірницькі в Польщі, в польського народу, українського народу. Вони знайшли сюжети спільні про Георгія, вони знайшли спільні музичні якісь фрагменти, слова, і вони виконували ці твори. Це було теж відкриттям цього фестивалю, вони двоє. Це була якби такий результат творчої співпраці, і я сподіваюся, що і з білорусами, і з іншими народами, якими ми будемо працювати, бо ліра – це той інструмент, який об'єднує всю Європу, вона є скрізь. Ліра мандрівна. Так, ліра є скрізь, і лірою якимось чином можна зрозуміти нашу історію, можна зрозуміти нашу особливі якісь відмінності, нашу традицію, де більш збережено, в якій формі. Тому, звичайно, цей фестиваль дав і ще й таку сторінку. А якщо говорити про те, що ви сказали, про автентичні, традиційні, звичайно, третій день нашого фестивалю був нетрадиційний. Він відбувся, лірницька покрова на Оствиці, в нашому
цьому парку історичної реконструкції, відомому для багатьох. Ви вперше там організували? Ми мали там невеликий виступ на минулому фестивалі, але вперше це цілий день був присвячений цьому, і він включав в себе не тільки спів і гру лірників. Як я і сказав вище, це майстри музичних інструментів демонстрували свої колекції, свої інструменти, показували сам процес виготовлення. Будь-які бажаючі діти чи дорослі могли підійти, покрутити корбу на тій лірі, пограти, пощипати струни, спробувати доторкнутися до того інструменту. Це теж живе спілкування, надзвичайно важливе і цінне. І ці інструменти цінні тим, що на них не треба високої освіти або спеціальної освіти. Спробувати себе можна було вже там. І це безпосереднє спілкування дало дуже багато. І в першу чергу тим відвідувачам нашої лірницької Покрови. Була виставка майстрів народного вжиткового мистецтва. А отут якраз теж, про що ви сказали, на якій були саме ті, хто виготовляють практично. Вони з майстер-класами були. Вони виготовляли, звичайно, щось і продавалось, але спочатку люди могли навчитись робити чашку там в керамістів, навчитись вишивати з вишивальниці, лозоплетіння чи вінкоплетіння, чи інші якісь, чи ткацтво поясів. Тобто все були предметні традиційні речі для нас, і оце і є та філософія, про яку ми говорили. Була також дитяча галявина, які дітки гралися традиційним іграм нашим. Була галявина танцю, де ми танцювали традиційних українських, білоруських, польських танців. Була гутіркова галявина, на якій зібралися відомі в Рівному, в Рівненщині, люди на Рівненщині, які говорили між собою, спілкувались, просто говорили. Це не була конференція. В широкому колі. Так, в широкому колі вони обговорили якісь проблеми культурно-мистецькі, проблеми в нашій галузі. Якісь ставили, наприклад, був археолог Олексій Войтюк, який розкопки робив на Остуці. Це всім було цікаво, навіть тим людям, які вважають себе професіоналами, ми не все знаємо. І от таке живе професійне спілкування теж було дуже важливе для бажаючих послухати. Ну, звичайно, були лірники з кобзарями, які грали на сцені, були фольклорні колективи в цей раз, і їх було 5 аж, і долучена така складова. І навіть виставка картин у вас була. І виставка, і пленер, тому що малювали лірників. Лірники грали на човнах, і можна було зробити ту подорож по озеру з співаючим, граючим лірником, кобзарем чи бандуристом. Був, звичайно, духмяний чай і знаменитий куліш. Так що і була погода, чудова погода, яка сприяла проведенню якісному цього всього і хорошому настрою. Я сподіваюся, що гарна погода буде супроводжувати ваш проєкт, фестиваль і надалі, незважаючи на те, коли він відбуватиметься, адже дуже добре, що ви задієте різні локації. Ось навіть вже традиційно ви щороку, коли б не був фестиваль, за якої погоди, але ви завжди знаходите можливість полірникувати і біля храмів. Так, ну це є в традиції. Звичайно, на Покрову завершувався сезон мандрів лірницьких, і, звичайно, в цей день ми не могли це не зробити, тому що, шукаючи нові форми подачі, шукаючи нові форми проведення, пам'ятати треба про традиційні форми. Все-таки це лірницька культура, лірницька традиція. І якраз цей сегмент, чи цей фрагмент, про який ви говорите, є традиційним для лірників. Де лірник може співати сам собі, грати сам собі, або одному слухачу, де не треба великих залів, де є заглиблення, кому цікаво, тому він і грає. І такі приклади були, і це надзвичайно живе спілкування безпосередньо на вулиці, вирізняє цей фестиваль серед багатьох інших, які відбуваються, тому що це не сцена, нема бар'єру, немає коридору, а є співучасть. І дуже добре, мені здається, якраз такі фестивалі в багатьох представників молодого покоління запалюють ту іскорку і бажання берегти ці традиції, адже ми знаємо, що в українській історії, навіть в роки сучасної незалежної України, дуже складно, дуже важко це все продовжувати, розвивати, берегти, адже в багатьох випадках це тримається, власне, на ініціативі організатора. Дуже добре, звичайно, коли вже під'єднуються люди, ті, хто допомагають з організацією, і навіть не потрібно далеко ходити, вас почули в управліннях, і все ж таки є співпраця, є розуміння важливості того, що ви робите. Я б сказав про такий аспект, що молоді було багато. Це відмітили всі. Що на цьому фестивалі не були тільки сивочолі, які теж були, до яких повага, і, звичайно, для них теж був
співали, грали і все інше творили наші учасники. Але було дуже багато молоді. Це відзначили, і це позитив, що це сприйнялося. Фестиваль молодший. Фестиваль набирає обертів, але він працює на різні категорії. Це дуже добре. За рахунок, можливо, зміни форм подачі, можливо, якихось змін локацій, всього іншого, ми привернули певну частину молоді. Це дуже важливо. Відносно ж самої підтримки, ну якби в місті не був потрібен цей фестиваль, він би 8 років не відбувався. Ковальчук би його сам не організував і не провів за такі якісь там кошти. Тому, звичайно, це є постійна підтримка. І хочу сказати, незалежно від зміни влад. І хочу сказати про цьогорічну підтримку. Це, звичайно, два управління культури міськвиконкому і обласної адміністрації, які безпосередньо і в особі їх керівниць Наталії Лозовської і Любови Романюк. Це, звичайно, і обласна адміністрація Сергій Гемберг, за що їм велика вдячність. Це ті люди, які брали співучасть в фінансуванні, власне, в допомозі фінансування цього проєкту. Адже це все, звичайно, суб'єктивно. І якщо це подобається, якщо це сприймають глядачі, рівняни, гості міста і підтримує влада міста, то фестиваль має перспективу, має якісь надії на те, що буде відбуватися в майбутньому, і скоро дотягнемо до ювілею першого нашого фестивалю Лірницького. Так, він став одним з найпотужніших в Україні, бо, по суті, їх декілька, і цей має своє обличчя, бо це єдиний міжнародний фестиваль. І в моїх планах запрошувати, звичайно, гостей із Угорщини, де дуже потужна лірицька традиція, із Австрії, і з інших країн, Франції, і скандинавські країни мають ліру. Тому для рівнян ще великі якби перспективи знайомства. Ліра звучить і в сучасній музиці, прекрасно звучить. І цієї форми ми ще не показували, я сподіваюся, і в джазовій музиці. Тобто поєднання різних форм. От де теж простір для того, щоб працювати з молодими людьми, яким це має бути цікаво по стилю, по всьому іншому. І ще багато чого можна зробити. Я думаю, що майбутнє фестивалю є. Я сподіваюся на розуміння, підтримку. А те, що потрібно, показала цьогорічна Покрова, мережі гудуть, шумлять. Коли завершився фестиваль, до цього часу йдуть інформаційна хвиля ще триває. Так, вона продовжується, вона живить мене як організатора, тому що хочеться. Тому що розумієш, що це потрібно, що робиться те, що знаходить відгук. І це надає сил, наснаги на те, щоб думати про майбутні проекти. Нагадую, ви дивитесь програму «Про важливе». З нами сьогодні Віктор Ковальчук. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайв». І, пане Вікторе, шалений шмат роботи зроблено. І, відповідно, ви витрачаєте багато енергії, але багато енергії і отримуєте. І ось ви вже самі сказали, до ювілею лишилося 2 роки. І в наступному році, я знаю, що в організаторів так, коли один фестиваль, він поки завершується, організатори вже про наступний думають. У мене вже є робочий план наступного, звичайно. Вже є учасники, вже є бачення, вже є ідеї, як відозмінити, як розвиватись далі. Можливо, він буде крокуючим по святах наших релігійних. Адже лірники були прив'язані до такої традиції. Є Спас, є Великдень. Є, тобто, можливо, ви змістите так, трішки є на... Є трійця, можливо, буде так. Можливо, нам треба зачепити і ті пласти, познайомити із фольклорною складовою і гостей, і учасників. А це буде така можливість. Фестиваль притягує, і притягує не тільки лірників і шанувальників епічної традиції, а взагалі шанувальників традиційної культури, і краю, і історії, історико-культурної спадщини нашої. І це і промо наших досягнень, і наших можливостей для наших культурних інституцій для реалізації тих проєктів якихось майбутніх. Це колосальні контакти, зв'язки, які дають можливість подальшої культурної співпраці і руху України в європейський культурний простір. Тому я бачу вперед таким чином, і я думаю, скоро визріє якась конкретна пропозиція, яка буде реалізовуватись далі в наступних проєктах. Пане Вікторе, я не можу не згадати за ще один аспект. Ви відомий як керівник етнокультурного центру Рівненського ПДМу, а ще всім відомо, що ви експерт, один з експертів УКФ, Українського культурного фонду, і у вас на рахунку, я не знаю, чи ви рекордсмен, не маю такої статистики, але я знаю, що точно в перших рядах за кількістю проєктів, за такими численними
різними вашими задумами і фестивалями. І ось, власне, в чому секрет? Ми відкриті. Ми цього року брали участь в трьох, здається, українських, декількох міжнародних проєктах, українських, які реалізовувалися за допомогою УКФ як партнери. І абсолютно різних. Це арт-джазова школа, де етноспіваки і джазові співаки навчались, яка пройшла потужно. Це і проєкт етноосвіта, це і проєкт чумацькі пісні різних регіонів України. От уже дві серії було, є в доступі і буде ще 10. Дуже цікавий проєкт. Пісню, яку я записав на Володимирщині ще в 98-му році. Сільська музика співала в цьому проєкті. Знімались ми на Білівських хуторах, на відомій нашій локації. Таким чином відкривали її, знімались потужно з усіма камерами, з потужною групою технічною, тому, думаю, результат буде хорошим. Тому кожен з цих проєктів заслуговує на увагу, я не буду на них зосереджуватись. Є декілька ще міжнародних, де ми співучасниками. Філософія така, треба бути відкритим до цього, треба шукати, треба створювати фольклорний, культурний етнопростір в місті. А сидячи в себе на базі, співаючи, вивчаючи і тішитись тим, що ти досягнув, нічого не досягнеш. Колаборація з усіма. В даному випадку з усіма, з абсолютно різними. Класика, цього року був проєкт, який поєднував всі жанри і етно. Етно цікаве всім, у всьому світі так. Тому ми якби... Ви так майстерно вплітаєте цю традицію в різні... будь-який напрямок. Не забуваючи про те, що її треба зберігати. Власне, я вас слухаю, розумію, наша пісня «Не вмре, не загине», і це точно. І зважаючи на те, що традиції українського народу, і, зокрема, фолк, переживали не завжди кращі часи, але зараз до них прикуто більше уваги. Зараз всі говорять про туризм. Зараз цей напрям, ну, якщо спостерігати навіть збоку, то здається, що нарешті, хочеться так десь постукати по дереву, що нарешті потяг рушив і ніби їде в той бік, куди потрібно. Звичайно, якщо ви говорите про переживання і не найкращі часи, та ж лірницька традиція, кобзарська традиція, ми знаємо про харківські події, про розстріляний з'їзд, про бандуристів-кобзарів, але ж вона відродилась. От зараз йде колосальний реконструкторський рух саме традиційної бандури, чоловічого виконання на цих традиційних інструментах. Репертуару відповідного, не тільки про природу, про любов до матінки, як співали дівчата-бандуристи, а те, що співають чоловіки, це псальми, це канти, це героїка, це наші думи, це те, що традиційне. Воно таки відродилось. Скільки років було перерви, але воно повернулось. Тому повернення йде у всьому, відродження йде у всьому. І тішить те, що багато справді молоді. Один етнокультурний центр ПДМ, про що говорить, 250 учасників від 4 років і до старших дітей, молоді, займається щорічно, там займається вже впродовж ось майже 40 років. І це виростають покоління людей, які на цій культурі виховані, яким ця культура знайома, які не вимкнуть якісь засіб масової інформації, телебачення, чи що, коли вона звучатиме, вони підспівують, вони прийдуть на концерт, вони навчатимуть свою дитину, тому по шанобливому відношенню до цього жанру, до цієї культури, скільки до цієї традиції. Скільки поколінь ви вже виховали? Я не знаю. Діти моїх учасників вже співають у Весняночці, перших учасників. Не знаю, як до внуків я ще трошки треба потягнути, а от діти вже співають їх багато. І це завжди тішить. Те, що учасники працюють, вихованці, в колективі викладачами – це одна генерація. Інша – це коли вихованці, випускники приводять своїх діточок. Їх справді багато. І це дуже тішить, і це дає віри в те, про що ви говорите, про те, що наша пісня, наша дума, наша традиція. Бо ми цікаві своєю традицією. Ми не уніфіковані, ми не якісь є підігнані під стандарти. Весь світ цікавий своєю мовою, своєю музикою, своєю етнокультурою. І це спостерігаю скрізь, буваючи будь-де. Тому якщо ми будемо це шанувати, цінувати, якщо ми не будемо, яка різниця, якщо ми будемо собою, ми будемо прийняти в світ як частина цього світу, цікава частина цього світу. В мене враження з боку, що чим більше ви робите, тим більше у вас з'являється ідей. Ви знаєте, такі фестивалі справді складно зробити, непросто, психологічно, фізично, руки опускаються, але коли вони відбуваються, вони дають дуже багато енергії. Це такий заряд і для учасників, і для організаторів. І вся
невелика команда, яка стоїть за організаційною складовою цього фестивалю, в позитиві налаштована на подальші якісь реалізації не тільки Лірненського фестивалю, а й інших. А це і педагоги етнокультурного центру, це і працівники Палацу дітей і молоді, це мої колеги, які підставили плече, професійно зробили свою роботу. Ну і, звичайно, це ж напрацювання впродовж кількох років. Це мій 18-й фестиваль. Ого. Брівлянські джерела, етнорівне. І ось вже Лірницький фестиваль. Щиро радію разом з вами вашому успіху. І на завершення нашої розмови кілька слів для усіх, хто нас зараз дивиться. Я запрошую на майбутні проекти, на майбутні якісь проекти цікаві в місті. Ходіть, відривайтесь від диванних цих моментів і експертів диванних, і просто наших гостей і жителів міста приходити. Бо живе спілкування не замінить ніякі ефіри, ніякі фейсбуки, ніякі ютуби. Приходьте, дивіться, торкніться, поговоріть з Лірником, подивіться очі в очі, чи то не з Лірником, з бабусею нашою, з носієм, поки вони є, ті бабусі ще живі, поки з ними можна спілкуватись. Це незамінно, це надзвичайно важливо. Ну і, звичайно, закінчу слоганом етнокультурного центру «Шануй традиції, твори майбутнє». Я дякую за розмову, у вас прекрасний слоган. І нагадаю, що відкритість та віра у свою справу – ось, власне, рецепт успіху від Віктора Ковальчука. Я з вами прощаюсь. Це була програма «Про важливе». Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Рівне Лайв» і побачимось.